Дорогі друзі, щиро вітаю з величним святом. Христос воскрес! Він так і справді воскрес, тому повторяйте рішуче і урочисто. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми починаємо наш день з спільного читання, яке записано євангелистом Лукою, 24 розділ. А першого дня в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи на поготовані пахощі. Хто вони? Євангелист Лука говорить, що першими, хто в неділю вранці пішов до гробу, були жінки, 10-й текст, то були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Якова, та інші з ними. Четверо, п'ятеро, семеро. Ми не знаємо, скільки пішло жінок. Але мене вражає, що саме жінки виявилися тими, котрі знали, що робити. Учні не знали, що робити. Вони були розгублені. А можливо, не знали, що робити, тому що вони були розчаровані, такі розстроєні, можливо, обурені на римську владу, можливо, проклинали Синедріон. Один пішов взагалі і повісився, так ніби це рішило якусь проблему і заспокоїло. Петро зібрався рибу йти ловити. А жінки виявилися осмисленими, рішучими, дієвими. А ще вони виявилися організованими і підготовленими. Ми читаємо, що заздалегідь вони приготували пахощі, вони приготували мира, і в неділю вони пішли до вчителя. Певен, роздумуючи над цією історією Дня Воскресення Ісуса, саме любов і бажання бути поблизу того, кого вони особливо любили, рухала ними, робила оцю любов такою видимою і дієвою. Страх учнів паралізував і залишив їх бездіяльними, безпорадними. Любов жінок рухала їх назустріч. І саме жінкам судилося стати першими слухачами небесного проповідника першого християнського Великодня. Ангел явився їм і сказав: «Чого ви шукаєте живого між мертвим?» Це 5 і 6 тексти. «Нема його тут, бо воскрес». Якщо ми хочемо взяти до уроку ось оцей уривок для себе в цей день, то перше, що ми розуміємо – приготування. Ми потребуємо себе приготувати, свій розум, своє серце до того, щоб прославляти воскреслого. Ми потребуємо приготувати своє тіло, відповідно вмивши і одягнувши його святково. Приготувати те, що, щоб допомогти рідним і близьким, ну це робиться заздалегідь. А далі вони слухали першу проповідь. Тому приготувати себе, щоб послухати пасхальну проповідь. Пригадайте, от послухайте зміст її першої проповіді. І цей ангел розповів: «Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». Вся Євангелія викладена в цих словах. Грішні люди, в їхні руки видано Ісуса, так мало бути. Друзі, на превеликий жаль, чи просто як факт, у смерті Ісуса є наші руки. В наші руки Він був виданий. Наші гріхи Його засудили. І на наших руках є вина Його крові. Спочатку вина, але потім, через віру в воскреслого Ісуса, ця кров робиться спасаючою, звільнюючи нас від наших гріхів. Читаємо, коли жінки пригадали все, вони повернулися і про все сповістили 11 та всіх інших.
Отже, ми готуємо себе, розум, серце, тіло, необхідне для тіла. Ми готуємось, слухаємо проповідь, буде обов'язково трансляція богослужіння. А далі пішли і сповістили. Навіть якщо ми не можемо фізично далеко піти, то ми можемо сповістити і поділитися радістю Воскресіння. Той, хто пережив зустріч, чи знання, чи свідомість Воскреслого Ісуса, той хоче про це сказати іншим. Не пересилайте своїм друзям, знайомим і родичам чиїсь листівки. Напишіть щирі рядки від себе. Не пишіть, будь ласка, банальних фраз, загальних, файних свят чи щось таке. Напишіть, що Христос вам зробив. Нехай коротких два речення. Але те, що Ісус змінив ваше життя, і такою інформацією поділіться зі співробітниками, сусідами. Можливо, ви знаєте когось, хто біля вас, хто не має до святкового столу того, що маєте ви. Можливість є поділитися. В будь-якому випадку, славне Христове Воскресіння, яке зачепило нас особисто, це відмінна і досконала нагода, щоб про це сказати іншим. Бо, власне, ця інформація має сенс. Надто багато фейків, неправди, безнадії, яка є в наш час. Але свідомість Христового Воскресіння і сила Його, яка діє в нас, це те, що варто поширювати далі. Ось такий план на день. Ось таке свято, яке особливе в цьому році. І благословив всіх нас Господь, щоб радіти Воскресенню Христа, як ніколи. Ми потребуємо цієї певності, бо те, що Він воскрес, означає, що і ми воскресли. Будьте благословенні, і Христос воскрес! Святий Бог дав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч лежав Він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе, бо Він живе, я надію маю, бо Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. Часто все життя сумне є, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож будем жити вічно з Ним, бо Він живе, бо Він живе, я надію маю. Бо Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде. Все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе, бо Він живе, я надію маю, бо Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить. Тепер живу для Нього, бо Ісус живе.